Radio.ua Chicago. Також Збройні сили України сьогодні на світанку атакували флот Російської Федерації у Севастополі британськими ракетами «Шторм Шедоу». Власне, про це повідомляє Sky News. Західне видання додає, що це перша відома успішна атака на російський підводний човен у цій війні. Під час атаки був пошкоджений великий десантний корабель «Мінськ» і дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону», який є носієм калібрів. Також уражено судно-ремонтний завод та знищено приміщення, де окупанти планували розгорнути потужності для будування надводних дронів 2024 року. Радіо UA Чикаго.